Ми продовжуємо наш ефір з приводу тіньової економіки. Нагадаю, у нас в гостях пан Володимир Добровський. Ось, власне, ми зупинились на думці, що неправильний підхід до певних розрахунків втрат, начебто, через податки державного бюджету. Давайте продовжимо з цієї думки. Ну, я нагадаю трошки, про що ж йшлося. Тобто, якщо ми говоримо, що от за цього працівника не сплачено там соціальні внески, якби вони були сплачені, то цілком можливо, це робоче місце взагалі не було б створено. Ну так, невигідно було б його створити. Або воно було б створено з меншою зарплатою, той самий працівник на нього не пішов би, а поїхав би працювати до Польщі. Тобто тут є великий вибір. А з іншого боку, є податки, які, від яких важко ухилитися. Скажімо, якщо є податок на землю, якщо він не буде сплачений, то ця земля просто буде виставлена на аукціон і продана. Так? А податок на землю у нас збирається геть погано. Тобто дуже багатьох випадках держава не знає, хто є власник, не знає, кому виставляти рахунки. Нараховує цей податок якось від балди, як кажуть, теж буває. І от, відповідаючи на ваше запитання, яке ви задали перед паузою, як це витягти, ну, насправді почати треба з великих схем. Великі схеми – це, я підкреслюю ще раз, це те, що пов'язане з офшорами і те, що пов'язане з цією індустрією несплати податків. Так от, з офшорами є напрацьовані методи. Ну, по-перше, зараз розглядається, просто зараз розглядається затверджений Кабміном, має розглядатися Нацрадою реформ і виноситися на Верховну Раду законопроект про податок на виведений капітал. Це мається на увазі, замість податку на прибуток, від якого легко ухилятися, обкладатися буде тільки той капітал, який власник виводить свого бізнесу. Або він його виводить як дивіденди, тоді він сплачує 15%, ну, або він його виводить якимись там хитрими методами, тоді він сплачує 20%. Ну, відповідно, в чому тут, ну, по-перше, там є серйозні запобіжники проти того, щоб працювали ті схеми, за якими зараз вводяться гроші до офшорів. А по-друге, податкова, яка зараз проводить там купу перевірок пересічних підприємств, як вони там наховують той прибуток, вона була від цього звільнена. Не треба перевіряти. Нема чого перевіряти, прямий платіж, від нього відсоток і все. Бухгалтерську звітність перевіряти не треба. Але натомість треба зосередитися на перевірці у найбільш ризикованих операцій, за якими, власне, і виводиться основна частина прибутку. В такому разі, можливо, це буде краще працювати, я сподіваюся, після реформи ДФС, звичайно. По-друге, є такий план БЕПС, який розробив міжнародний консорціум там, під гідою ОЕСІДІ. Ну, у західні країни теж вони, як ми бачимо знов-таки з тих самих райських паперів, вони зацікавлені в тому, щоб припинити цей відтік грошей до офшорів. І вони розробили певні заходи з запобігання цьому. Україна приєдналася до цього плану, і я думаю, що в нас буде запроваджено кілька дієвих заходів, ну, наприклад, обмін податковою інформацією. Це дуже дієва річ. Але тут треба бути уважним, бо там є такі заходи, які надають надмірні повноваження податківцям. Можливо, у Великій Британії можна їх надавати податківцям, нашим це нам не можна надавати. Ну, там є стримуючі фактори дуже непогані, ну, як правило. Ті ж самі суди і так далі. У Великій Британії так. У нас, на жаль, треба оці такі гнучкі методи витончені, вони не для нас. Для нас жорсткі методи. Але от якраз законопроект про виведений капітал, він містить такі жорсткі методи. Можливо, навіть грубі, але жорсткі. По-друге, оця індустрія ухилення від податків, ну, вона ж не просто так працює. Тобто це суто кримінальна активність, яка весь час була з початку свого створення під дахом у правоохоронців. Зараз знов-таки розглядається створення служби фінансових розслідувань. Знов-таки не як щось додаткове, а замість податкової міліції, яка кришувала насправді оці конвертаційні центри. І ця служба фінансових розслідувань має якраз займатися от такими проблемами.
Причому, що тут характерно, що вони не будуть мати безпосереднього контакту, то вони не зможуть кришувати. Вони зможуть тільки вираховувати, хто, де, як. Там. Тобто це не маски шоу, а безпосередньо фінансисти, які будуть сидіти і вираховувати? Фінансисти, детективи. А для того, щоб влаштувати маски шоу, їм доведеться звертатися до відповідних підрозділів МВС з відповідними доказами. І ну, воно не так оперативно, як податкова міліція, але в даному випадку, ну, теоретично, якби ця податкова міліція була дійсно податковою міліцією, то вона, можливо, була б і ефективною. Але ми знаємо, що в нас, якщо щось об'єднане, то воно буде захоплене. Ну, так. А коли є стримування і противаги, то є більше гарантій за те, щоб вона працювала як слід. І третє, що теж на часі, але, ну, можливо, це точно не цього року, для того, аби було менше ухилень, треба збирати менше податків. Треба скорочувати перерозподіл через бюджет, бо в нас такий перерозподіл, як в Німеччині, а економіка далеко не така, а держава, я ж взагалі не кажу. І нам його треба скоротити. За рахунок цього можна відмовитися взагалі від оподаткування праці, бо це абсурдний податок. Це насправді вже, ну, для пересічних людей це саме податок. Ніхто його не сприймає як внески до своєї майбутньої пенсії. Державі не довіряють і правильно роблять, насправді, бо, ну, досвід такий. Але треба від нього відмовитися, треба продовжувати сплачувати пенсії за рахунок інших джерел. Для цього є можливості, якщо скоротити неефективні бюджетні витрати. Треба скоротити податок на доходи фізичних осіб. Ну, якщо його скоротити до 10%, то взагалі проблема тінізації зарплат, тінізації доходів, вона зникне. І натомість, знов такі рекомендації того самого OECD, перейти до більш жорсткого і більшого за обсягом оподаткування майна. Цей податок менш шкідливий для економіки, він менш корупційний, якщо його сучасним способом впроваджувати за допомогою масової оцінки. І наша пропозиція – це зараховувати податок на майно при сплаті прямих податків. Тобто, якщо ви живете і сплачуєте податки, то ви його взагалі не побачите, бо він піде у залік, якщо ви живете чесно. Якщо ви живете на зарплату в 5 тисяч гривень, маєте палац, то ви будете сплачувати за цей палац. Не треба жодних там, знов таки, непрямих методів, ще щось. Ви просто будете сплачувати за нього великий податок на майно. І це буде справедливо, я так думаю. Пане Володимире, взагалі, ну, ось ми проговорили про шляхи, скажімо так, вирішення ситуації. З іншого боку, чи можна розраховувати на втілення цих шляхів, і якщо можна, то коли? Ну, дивіться, певні шляхи вже впроваджено. От ця індустрія ухилення від податків, її обсяг сягав в 2013 році 300 мільярдів гривень. Зараз вона скоротилася, ну, разів 5-6 принаймні, або, можливо, і більше. За рахунок того, що були впроваджені доволі жорсткі заходи в адмініструванні ПДВ, вони теж грубі, теж вони обтяжили для бізнесу, але бізнес тепер зіткнув з певним полегшенням, бо набагато менше стало перевірок з ПДВ і, власне кажучи, відшкодування ПДВ стало майже автоматичним. І це для тих, для кого це актуально, це велике полегшення. Раніше доводилося сплачувати великі хабарі за відшкодування. Так само, якщо буде зараз впроваджено податок на виведений капітал замість податку на прибуток, це буде з одного боку полегшення для чесного бізнесу, бо він позбавиться перевірок з податку на прибуток, у податківців не буде тієї дубини, якою вони вибивали раніше авансові платежі. А з іншого боку, ті, хто мухлював, ну, їм стане важче жити. І коли воно може запрацювати? Воно може запрацювати навіть з 1 січня, якщо буде прийнятий цей закон. Ну, ми от будемо зараз боротися за його прийняття, от зараз розпочинається гаряча пора. Те, що я казав про реформу з оподаткуванням доходів фізичних осіб і оподаткуванням майна, це, я би сказав, для нас завдання на майбутній рік.
це на наступний рік. Це потребує і пенсійних певних зрушень організаційних, і податкових, тобто це на майбутнє. Пане Володимире, у нас буквально одна хвилинка, а хотілося б прояснити такий момент тільки, ну, буквально тезово. В Кабміні взагалі є розуміння і сприйняття усіх ініціатив загалом комплексно? Ну, Кабмін затвердив вже цей законопроект про податок на виведений капітал. Ну так, це і так. А наступні кроки? Наступний, на жаль, ні. На жаль, це треба буде переконувати, і поки що, ну, це тут велика робота попереду. Ну, будемо сподіватися, що будуть певні зміни, тому що хотіли б все ж таки побачити вже врешті покращення не тільки в новинних випусках і в заявах певних там представників влади, а щоб кожен українець відчув це на власній кишені в тому числі. Дуже дякую вам за візит до нашої студії. У нас в гостях був пан Володимир Дубровський. Ми говорили про не тільки тіньову економіку, але в цілому шляхи зміни ситуації. Лишайтесь з нами, далі багато цікавого.